Може бути краще от цих звуків. Ми готові до нових дій, наповнених, енергійних, чистих дій. Бачите, мене ігнорують всі, роблять вигляд, що мене нема. Ми спочатку адаптовуємо овочі в приготованому вигляді, а знаходиш зміст свого життя і докручуєш туди вже свої задоволення. Що це щось не то, що я десь грішу. Раніше, щоб ви розуміли, розкажу вам історію. Що може бути краще от цих звуків? Шелесту трави. Шелесту жита, радості, полю, сонцю, ну і трішки пальм. Може бути лише та радість, коли ти відчуваєш, що ти радісний, радісна. Багато людей можуть знецінити цей стан, цей фізичний простір, сказати: а, я в депресії, мені... А можуть сказати: знаєш, а що б не було, я живу це життя в цьому тілі, я наповнююсь, я живу так, як я хочу жити. Та, я не маю на цьому просторі каси, так, як кажуть іспанці. No tengo casa, немає тут будинку. Але я можу прийти сюди, побути тут, насолодитись цим простором, війти в свої думки, полюбити себе більше, внутрішньо. Тиша, спокій, пташки. Це те, що тебе заспокоює, те, що тебе наповнює. Це дає своєрідну безпеку з твого дитинства, коли ти особливо проводив час у бабусі або десь на селищі. Отак, насолоджуйся, цінуй, люби себе і лови кожен момент, а провечай це життя, як кажуть іспанці. О, доброго ранку! Доброго ранку! Новий влог, сьогоднішній день, сьогоднішні плани, сьогодні активність. Якщо ти зараз дивишся цей влог і ти знаєш, що в тебе є на даний момент проблеми, з якими стикаюсь я, обов'язково пиши її в коментарі. Мені важливо бути з однодумцями. Важливо розуміти, з чим стикаєшся ти. Сьогодні я буду говорити більше про ситуації, проблеми, які виникають у мене, які не дозволяють мені зростати. І це правда. Ну, я не знаю, як зараз ми можемо виявити саме велику кількість проблем, так? Але я опишу загальнодоступні проблеми, які, в принципі, в кожного виникає, так? О! Я стикнувся з проблемою, тою, що, в принципі, тренування, активність в мене дуже коротка, і я ментально відчуваю, що це щось не то, що я десь грішу. Раніше, щоб ви розуміли, розкажу вам історію. Я приходив в спортзал і тренувався там години півтори, виходив з спортзалу, був виснажений. Тоді я говорив собі: о, класно, я потренив, прикольно, супер, тепер буде результат, тепер я буду відчувати успіх. Тепер я тренуюсь в зовсім іншому форматі, тепер моє тренування триває дуже коротко. Я дуже мало приділяю часу, уваги тренуванням. Але форма вже підтримується руками, слава Богу, так, це працююча схема. Один з моментів, що зараз я взагалі роблю просто тримікси або твікси. Це коли я тренуюся, добиваю максимально м'язи, закислюю, деколи не закислюю, і дуже рідко приходжу в спортзал для того, щоб провести тренування. Для мене це є проблема, оскільки моя ментальна сторона не дозволяє мені вийти на той рівень, в якому я буду почувати себе, як виклався наповну. З одного боку, закон Паретто. Закон Паретто, який працює на нас. Ми 20% зусиль, які закладаємо, отримуємо 80% результату. Коли зусилля сконцентровані м'яко і правильно. Але так як я зараз працюю набагато менше і не знаю, який буде результат, тому що результат буде вимірений лише тим, чи досягну я своїх мікроцілей, то мені ніякого. Мені страшно і деколи навіть соромно за себе. Представляєш? Мені деколи соромно за себе, тому що я мало тренуюсь, отримую результати, підтримую сталу форму. І це в великій мірі завдяки тому, що я їм, я харчуюсь по раціональному методу харчування. Звучить трішки дивакувато. Ростику, ти їсиш по раціональному методу харчування, підтримуєш свою форму, ти там чуть не веган, чуть не сироїд, тобто ти балансуєш в багатьох моментах. Як ти взагалі тримаєш форму?
це багато людей якраз і тривожить. Мене це теж всередині тривожить, оскільки це вихід за норму. Це якраз закон Парето в позитивному напрямку. А є люди, які 80% працюють, які вкладають зусилля щоденно, які вкладають дуже багато зусиль і отримують 20% результатів. Представляєш? Вони працюють 80%, а то й 90%, а отримують зовсім краплинку. Тому ця система, вона не є там, робочою, якщо сприймати її в стані адекватного мислення. Та? Тобто я працюю трішки, отримую багато результату. Але в мене вже є стежинка. Стежинка, яка мені говорить, Ростику, справді, працюючи менше, ти можеш отримати більше результату. Просто знайди потрібні важелі. Просто знайди, як це можна реалізувати. Допоможи собі повірити у це. Бо якщо ти не повіриш, ніхто не повірить за тебе. Ось цей момент, який завжди працює. В даному випадку я хотів би сьогодні поговорити про те, як люди втрачають віру у себе, не бачачи перших результатів. Багато хто з вами про це говорив. Перші результати дехто вважає кидання ваги, дехто вважає естетичні м'язи, дехто вважає взагалі класне самопочуття. І знаєте, хто буде в виграші? Особливо ті люди, які переходять на раціональне харчування, вони є в виграші, якщо мислення їхнє дозволяє їм концентруватися на самопочуттях. В першу чергу. Оскільки жирозпалення, саме ліполіз, якісний ліполіз, він не може рахуватися по об'ємах суспільства, там, де хто каже, я скинув 5 кілограмів, хто я 7 кілограмів, я 3 кілограми, так? Але реально адекватний ліполіз у день може досягати не більше 150 грамів жиру, а в тиждень приблизно 700-500 грам, залежно чоловік ти чи жінка і тому подібні гендерні різниці виходить. Ось такий момент, що коли людина зациклена на вазі або на жирі, вона програє. Але найбільш програшним варіантом буде зациклення на вазі. Деякі люди радіють, коли скидують багато кілограм, бавлячись з лімфатичною системою, допомагаючи собі худнути таким чином, водою. А жир то не йде. А процеси збиваються, дефіцити ще більше наростають в організмі. Тому, якщо ти приймаєш рішення худнути, твоя концентрація в першу чергу потрібна на те, яке самопочуття у тебе. Я завжди кажу, що перший тиждень трансформації може бути досить неоднозначним. Чому? Чому неоднозначний? Та все просто. Неоднозначність тут проявляється лише в одному. Люди, які хочуть трансформації в перший тиждень, будуть отримати дисбаланс підшлункової залози, будуть отримувати різні відхилення колаборації зі своїми органами. Ось, вони будуть страждати, вони будуть падати, вони будуть відчувати спад емоцій, залежно як глюкагон, інсулін працює. Тому перший тиждень – це випробування. І якщо ти дозволиш собі пройти це випробування, якщо ти дозволиш перейти на новий рівень твоєї реальності, ти не заставиш довго чекати твоїх змін та результатів. Ось що буде. Ось це і відбудеться. І це має відбуватися. Тому що ти людина, яка заслуговує змін, яка заслуговує результатів. Ніхто за тебе не зробить цього продумування, та, тої структури. Лише ти і лише ти зможеш побудувати цю структуру. Зрозумій? Правильно. Я хочу підтримати тебе, бо я знаю, що всі результати, які ти отримуєш, вони легкі. Але ми їх ускладнюємо. Тому якщо ти зараз дивишся на вагу, чи ти дивишся на якісь позиції досить цікаві, та, наприклад, на жирозпалення, якщо ти дивишся, ти не можеш точно знати, скільки жиру ти спалиш. Ти не можеш цього знати. Факт. Коли ти дивишся на позицію спаду талії, чи, можливо, зменшення кисті рук та ноги, це теж своєрідний обман. Краще завжди орієнтуйся на самопочуття.
І учасники, наприклад, які працюють зі мною, які працюють з кураторами, які проходять наші курси, лекції, куратори, які проходять навчання, щоб стати помічниками дієтологів, це кардинально нове мислення, яке дозволяє тобі сприймати реальність в тому амплуа, якому ще раніше такого не було у тебе. Тому концентруватися на моїх страхах я зараз можу, але мені це не вигідно. Ну добре, що я отримую, концентруючись на мій страх? Страх, я тобі проговорив. Я мало тренуюсь, отримую класні результати, чи це буде довго, чи недовго, а можливо, я щось не так роблю. Можливо, в мене виникає якась дефіцитна сторона, можливо, я маю більше тренуватися, щоб отримати результат. Ні, в мене результат на витривалість. І мені потрібно дати час відновитися, мені потрібно дати організму зрозуміти, що, гей, той чувак щось забагато передає активності, він так може мене загнати в рамки. Треба розширювати можливості, треба збільшувати можливості. Організму дається сигнал. Давай, працюй, братику, працюй. Ось такий сигнал приходить моєму організму. І мій сигнал передається ендокринній системі, починається продукування гормонів, анаболічних гормонів, починається деформація. Що за формація? А дуже проста формація. Формація збільшення м'язових структур, зменшення жиру, тому що в таких ситуаціях він може бути взагалі не потрібен. Відповідно, моя ціль – здобути нові рекорди в віджиманнях, підтягуваннях та на брусах і зменшити жир до 5%. Це досить таки адекватна, розумна на даний момент ціль. Так само ти, коли ти бачиш поєднання двох цілей, ти віриш твердо в них, на ощуп, на осліп, просто віриш, тебе не спинити. Ти будеш досягати всіх максимальних результатів. Просто страхи ламатимуть тебе. І це дуже важливо, щоб ти свої страхи тримав при собі, але дивився вперед довірою на майбутнє. Це дуже важливо. Дуже важливо. Ось, рухаємось вперед. Сьогодні в мене тренування, сьогодні в мене активність. Відповідно, я знову ж таки ті страхи не зможу просто взяти і помити, вимити, чи прочистити, чи вимести з моєї голови. Вони залишаються. Але паралельно накладається шар за шаром віра. Довіра в майбутнє. Реалізація моїх мрій та цілей. І я рекомендую тобі саме на це звертати увагу. Бо хто як не ти? Ти один, одна у себе, яка допомагає сама собі, сам собі розвиватися, рости та діяти. Слава Богу! Дякую тобі. Дякую за таку глибоку внутрішню силу, за довіру. Рухаємось вперед. Подивимось, чи вдасться мені сьогодні потренуватися і на що я буду робити акценти. От будемо бачити. Ну що ж, долаємо страхи, те, що я говорив сьогодні. Треба їх просто прижимати і виходити в новий Так, ну що ж, ми все-таки подолали страхи. Я зараз прийшов тут, на брусики, для того, щоб пробити тримік саме брусовий. Сьогодні я зроблю лише це. Зараз перед цим хочу трішки розім'ятися і вам розповісти наснагу, яку мені дає, і що мені дає наснагу, так? В даному випадку життя, коли ти задаєш собі запитання, що таке життя, ти не розумієш, ніколи не дізнаєшся. Коли ти задаєш собі запитання, а як я живу життя, більш-менш ти наближаєшся до якоїсь істини. Тобто твоє наближення от по філософських різних думках приходить тоді, коли ти не ганяєшся з задоволеннями, та, а знаходиш зміст свого життя і докручуєш туди вже свої задоволення. Тобто, якщо знайти зміст, це ідеально. Але багато людей думають, що знайшли зміст, а потім через декілька років кажуть, о, змісту немає. Тобто цей зміст був ні про що. І таким чином вони страждають. Нам, я думаю, потрібно поєднувати і задоволення, як казав Віктор Франклін і Зігмунд Фрейд, вони завжди конфліктували. Зігмунд за задоволення, Фрейд за що був? Правильно, за зміст життя. Це дуже важливо. Дуже важливо. І наша з вами ціль зараз рухатися в діапазоні. Ось саме тому нам важливо рухатись до цього. І в мене один з мікроцілей – це підтримувати своє здорове тіло, наповнене тіло впродовж життя і ділитися цими досягненнями з вами. Це для мене мікрозадоволення. Я знаю, як приносити собі задоволення саме з точки зору харчування і тренування. Тренування не завжди мені дає задоволення. Але
харчування, як правило, так. Стартуємо, давайте, не будемо базікати, будемо працювати! Круто. Ну що ж, сьогодні ми дійшли до 57 раз, ціль 65. Кожен один раз все важче і важче здобувається. Кожен один раз. Що таке одне віджимання? Що таке одне підтягування? Що таке один жим? А як важко здобувається ця перемога, коли ти долаєш якийсь бар'єр. 57. Це прекрасно. Хух. Зараз дозволю собі ще трішки наповнитись в просторі. Так. Трішки порозтягуюсь. Хух. Боже, так важко почати. І так добре, коли почав. Коли ти розпочинаєш, насправді дуже важко. Коли ти вже в процесі, в потоці, ти заведений. Це задоволення. Хто б міг подумати, коли я був маленький, або коли я досягав якихось маленьких результатів, там 10 разів зробив віджимань, чи на брусах, чи підтягувань, Боже! Тепер ти такий 50, 51, вау, 51, вау, 52, вау, 53. Це мислення, це зміна парадигми. І як я міг себе представити, роблячи ледве 10 разів тим, ким я зараз. Удосконалюючи себе, порівнюючи себе з минулим, роблячи крок за кроком. Саме тому цей влог. Влог, щоб ти ставив себе для себе ж майбутньому, для своєї ж трансформації. Ох, це тоді робоча схема. Так, погнали. Ми готові. Ми готові до нових дій, наповнених, енергійних, чистих дій для підтримки людей по цілому світу. Це не перевершено. Будемо приступати і рухатись. Правильно? Хто як не ми, хто як не ти, хто як не я буде змінювати своє життя. В тому є парадигма. Змінюй мислення і старайся пробувати перший раз дискомфорту і далі руйнуй рутину. Погнали. Ну що ж, настав час розібрати цю дієту, чарівну дієту номер 5 і взагалі фітнес в поєднанні з цією дієтою, так? Я буду брати за фітнес, це будь-яку активність, це те, що роблять люди, як вони це розуміють, похід в спортзал, чи це кардіо, чи це, наприклад, різного стилю навантаження, які, в принципі, схожі до кардіо, це групові класи, це певні тренажери, я туди все поєднаю. І як ці дієти поєднати? Дієта номер 5, стіл номер 5. Ось це питання. Ось це важлива штука, тому що багато людей вважають її ідеалом. Знаєш, ідеал, що таке ідеал, так? Коли вони думають, що ця дієта принесе їм результат. Відповідно, в кожного є своя ціль. Є мотивація від, мотивація до. Є мотивація до схуднути, отримати там гарний животик, отримати гарні сіднички, скинути зайвий жир, оздоровитись, отримати більше енергії, не прокидатись вночі, гарно спати, пам-пам-пам-пам-пам. Тобто дуже багато всього. Дуже багато всього. І зараз ми концентруємось, що дієта номер 5, вона для людей, яких проблеми з печінкою, проблеми з жовчним і проблеми частково з підшлунковою. Вау, клас! Тобто виходить так, що ті люди, які зараз здоровою жовчним, здоровою печінкою, здоровою жовчним і також з здоровою підшлунковою, ну, можливо, там є базові відхилення, якщо вже є ожиріння або висцеральний жир, там перевищує на 2-3 поділки, тоді вже можна говорити, що є якісь відхилення. Але чіткі проблеми,
хвороби, запальні процеси, які відбуваються, так? Це зовсім інше поняття, це зовсім інше сприйняття. І от зараз треба себе перенести в світ, коли ваше тіло потребує індивідуальності. Коли ваше тіло – це як відбиток пальця. Ви зараз є тут з вашою ситуацією. Якщо у вас є проблеми з печінкою, проблеми з жовчними, проблеми з підшлунковою, так, як правило, вони замкнуті також і з шлунком. Мало б хто про це говорить, так, але є таких дієт 15, їх ще створили давно-давним в СССР, і ці дієти використовували як столи, щоб було простіше. Тобто були спеціальні центри, де проводили реабілітацію людей, і це, в принципі, допомагало. На фоні моєму сприйняття цієї дієти, цього розуміння, так, це зниження високої переробки продуктів. З одного боку. З другого боку, це може бути підсилення токсичних білків. Навантаження на нирки, навантаження на шлунок, навантаження на кишківник. Виходить так, що ти, допомагаючи собі, уникаючи сильного перенавантаження тих органів, які, в принципі, якраз розраховані, що вони хворі в цих людей, так, ти виходиш в діапазон шкоди своєму здоров'ю на іншому плацдармі. Тобто ти шкодиш там кишківнику, ти шкодиш шлунку, і ти шкодиш ниркам через надлишок білків, особливо тих білків, які вже перероблені. Тобто ти не можеш вживати продукти, там навіть забороняється вживати зелень або багато овочів. Розумієш? Це мене дуже лякає, тому що ця дієта, по-перше, може привести в депресивний стан людину. Тобто, уяви собі, що в тебе є кишкові бактерії, в тебе є тонка кишка, є шлунок, де ти впитуєш все. Але в товстій кишці йде реабсорбація всіх тобі необхідних мікро-макронутрієнтів. Реабсорбація, зауваж, реабсорбація. І коли ти даєш туди лише токсичне, не даєш туди полісахаридні з'єднання, тобто ти не даєш туди пребіотики, інулін, целюльоза, пектин навіть той самий, та, і ще інші типи глюкози в такому складі, який ми не можемо смоктати, та, тобто ми даємо його бактеріям. Це називається полісахариди, не моносахариди. Моносахариди ми можемо легко дістати. І це все йде як поживні речовини цим бактеріям. Але, харчуючись погано, ти собі шкодиш. Тобто ти харчуєшся добре для певної ситуації, але з іншого боку ти робиш шкоду. І тут треба дуже добре розуміти, чому я завжди за раціональний підхід до харчування. Тобто є певна адаптація, наприклад, люди, які приходять до мене з перешкодами в жовчному, або взагалі мають проблеми зі шлунком, ми спочатку адаптовуємо овочі в приготованому вигляді, бо, як правило, клітковина, ферменти, які там знаходяться, тобто вони можуть перешкоджати гарному функціонуванню, може бути сильне газоутворення на фоні низьких ензимів. Окей, підтвердили, підписали. Але поступова адаптація, наприклад, чим раз тим менша обробка овочів, впродовж 2-3 тижнів людина адаптовується, клітковина відновлюється, серотонін відновлюється в тій ж самій кишці товстій, тому що тобі бактерії це продукують, і ти виходиш на новий рівень сприйняття цього світу. Ти стаєш більш щасливішою людиною. Не можна дозволяти собі промивати голову, мозок, тому що нам промивають мозги, що дещо в певній мірі принесе нам якийсь результат і буде корисним. Якщо ти готовий платити ризиками, тоді цей ворог, який створив проти нас ось це все, ілюзію чогось такого, що от копіюй і вийде, його треба поступово долати. Ми з тобою долаємо цю систему, ми з тобою йдемо туди вперед, для того, щоб розуміти, розширюватись. Тому зараз ти дивишся цей влог, ти пізнаєш більше у цьому влозі, для того, щоб досягати більше результатів. Саме ось такий момент на рахунок поєднання фітнесу для таких людей я би зробив перший акцент. Якщо є проблеми з підшлунковою, це не лише з ензимами можуть бути проблеми, але з глюкагоном, інсуліном. Відповідно, такі люди можуть мати будь-яку активність в діапазоні порогу анаеробного-аеробного. Тобто з аеробного в анаеробний, коли переходить, а в цьому діапазоні тримати. Бо коли ви починаєте виходити за зміну оцих порогів, коли ви починаєте використовувати різні джерела отримання енергії, перемикання високого кисню, перемикання і засвоєння відрізняється і може бути збій, тобто ваш організм може бути неадаптивний. Тобто ви потренуєтесь 2-3 тренування, можливо, таке навіть було, і такі, боже, не маю сил, мені не хочеться тренуватися, я не хочу нічого робити, в мене все падає з рук, я вже задовбався. Всі кажуть, тренуйся, будеш мати активність, але ви не будете її мати, тому що у вас непрацююча система.
Тому завжди в цьому діапазоні розкривайте свій простір. Мій влог для цього, дивіться, попередній влог, я також ділився інформацією про різні дієти, стани дієт, тобто влог 1, влог 2, влог 3, тобто всі блоги, от які зараз є позаду, розгортайте повністю. Для того, щоб зрозуміти, тягнути такий ланцюжок реальності. Бо якщо ви цього не зробите, ланцюжок реальності буде працювати проти вас. І коли цей ворог непомітний, який нам нав'язує оту всю інформацію, не буде в вашій голові трансформований у стіну, яка просто може собі стояти, і ви собі далі робите своє, знаючи і не маючи впливу тієї стіни на вас, все буде класно. Я вам обіцяю. З вами Ростислав Романів. Знаєте, я завжди люблю говорити на завершення такого відео, але напишіть мені, чи ви пробували якісь дієти зі столу 1, столу 2, столу 3, і наскільки вам подобається те, що я сказав, наскільки ви довіряєте мені, який ваш рівень довіри. Напишіть, будь ласка, у коментарях, де ви дивитесь зараз цей влог, тому що ми разом, ми команда, ми спільнота, і ми входимо в раціональний стиль харчування по методах євродієтолога Ростислава Романєва. Я розумію, що моя позиція, вона трішки відрізняється від всіх інших дієтологів, але я хочу бути вашим провідником. А є люди, які просто хочуть заробити на вас гроші. Тому я зараз з вами ділюсь такою інформацією. Знаєте, багато дієтологів будуть, напевно, дуже злі, що я це розкриваю. А ви мені напишіть коментарі, підтримайте мене, будь ласка. Чекаю з нетерпінням. Рухаємось далі! Ми з дівчатами зайшли в Ашан! Ашан, величезний Ашан для того, щоб зробити закупки. Все-таки ми не впорались з закупками на тиждень. Попередній раз ми закупились і нам вистачило до сьогодні. Та от сьогоднішній день, відповідно, там десь приблизно 4 дня виходить. Ну нічого, ми заодно маємо ще план, ми маємо ще докупити землю для того, щоб базоночки підживити, та такі всякі штуки. Ось, але саме основне, що ми для вас відзняли, це відео порівняння продуктів. Це дуже важливо, тому що коли ми порівнюємо продукти, ми можемо чітко зрозуміти, що нам підходить, а що не підходить. Ось, правда, киць? Ти як? О, моя хороша. Ангелінка, правда? Бачите, мене ігнорують всі, роблять вигляд, що мене нема. Ну і це нормально, тому що коли... О, каже привіт, затримкою. І в такі моменти хочеться просто піти і купити все, що необхідно, взяти багато кави і зробити себе кавоголіка. Ну, забухати по-кавськи. Отак. Хочеться забухати по-кавськи, оце звучить, оце так звучить. Все, продуктивного дня, рухаємось вперед, сьогодні твій день, сьогодні твої можливості, сьогодні твоя нагода до змін. Так світиться сонце.